Чотирьох дітей позбавив волі мешканець Шумщини. Відпустити неповнолітніх чоловік обіцяв після того, як родина кожного заплатить йому по 200 доларів. Подробиці у сюжеті. У чергову частину Шумського відділення поліції звернулася мешканка села Малі Дедеркали. Жінка повідомила, що близько 22:30 до неї приїхали невідомі на вантажівці та повідомили про те, що у них в кузові її син. Його звільнення вартуватиме 200 доларів США. За словами начальника відділу слідчого управління Національної поліції в Тернопільській області Віталія Гірського, четверо неповнолітніх ввечері поверталися з тренувань додому. Коли попри них проїхав вантажний автомобіль марки «Сканія», один з хлопців кинув у нього камінь та розбив скло. Після скоєного юнаки втекли. Водій автомобіля разом із знайомими почав їздити навколишніми селами та розшукував неповнолітніх. Водій вказаного автомобіля в цей же самий вечір встановив вказаних дітей неповнолітніх, це близько 16-17 років, помістивши спочатку одного неповнолітнього в багажник легкового автомобіля, приблизно хвилин 20 отримав його там. Після того в той самий автомобіль помістив іншого неповнолітнього, а в подальшому в прицеп вантажної фури помістили чотирьох неповнолітніх, де отримували їх приблизно біля 2,5 годин. Чоловік почав їздити по родинах, вимагаючи компенсацію за скло взамін на дітей. Деякі родини, шукаючи необхідну суму, бігали по сусідах, рідних та друзях. Сплативши необхідне, діти повернулися до батьків. Проте останні про ситуацію, що виникла, повідомили у поліцію. Водія вантажівки затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Під час проведення слідчих дій в особи різко погіршився стан здоров'я, у зв'язку з чим він утримується в реанімаційному відділенні Шумської районної лікарні. Особі пред'явлено повідомлення про підозру за ознаками злочину частини 2 статті 146 Кримінального кодексу України, тобто незаконне позбавлення волі. Нами здобуто достатня кількість доказів осіб, вчинені саме цього злочину, оскільки всі потерпілі чітко вказують, що їх позбавляли волі, їх поміщали проти їх волі у багажні відділення автомобілів. За словами Інни Могили, хлопці не мали змоги та можливості утекти, оскільки особи, які їх отримували, були набагато старшими та фізично сильнішими. У двох із чотирьох потерпілих виявлено незначні тілесні ушкодження. У одного була гематома м'яких тканин лівого ока, а у другого ссадина 0,3 на 0,4 лоба справа. Вони оглянуті лікарем. Даного виду травми не потребують госпіталізації і хворі були відправлені додому. Так склалися обставини, що якби потерпілий думав би, він міг би стати героєм, який вперше міг би допомогти поліції розкрити цей злочин, а якщо все брати по хронології цього виду злочину і як воно все розбувалося, це могла бути хуліганка, вчиненими неповнолітніми. Він даніше в подальшому могло розглянутися в суді і вирішив би з точки зору законодавства і людської моралі, що він міг би бути стати героєм і навчити, як треба працювати. Так сталося, що він став на шлях злочину і буде нести за це відповідальність. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 146 частина 2 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі» та статтею 189 частина 1 «Вимагання».